12 година в Україні. На інтері час новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Один український боєць загинув, один поранений на Донбасі минулої доби. Увечері окупанти накрили позиції наших військовиків в Авдіївській промзоні щільним вогнем. Били до півночі. Украй важким видався минулий вечір для захисників шахти Бутівки під Донецьком. Загалом за добу 30 ворожих обстрілів. І вже сьогодні ворог атакував Мар'їнку. На позиціях розірвалося 20 мін. За інформацією штабу АТО, минулося без втрат. Натомість у Березовому поранено двох місцевих мешканців. Люди підірвалися на мінах у лісосмузі. По шахті Бутівка упродовж 2 годин ворог випустив щонайменше 46 мін різних калібрів. На Луганському напрямку противник застосовував 120-мм міномети у районі Кримського та Новотошківського. На Луганщині масштабна пожежа. Унаслідок нічного ворожого обстрілу у Станично-Луганському районі зайнявся ліс. Площа займання – 150 гектарів. Гасити полум'я допомагають військовики. Вогонь знищив майже 30 покинутих дачних будинків, так повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Палали будинки у Красногорівці. Пожежа виникла після того, як бойовики застосували запалювальні міни. Агресивність російських найманців відчули на собі наші кореспонденти. Репортажі з передової. Далі. Верхньоторецьке, що за спинами українських бійців, на околиці нагадує згарище. 50-річним УАЗиком, не раз перевіреним на бездоріжжях зони АТО, якомога швидше дістаємося передової. Вода для пожежогасіння на поготові, зброя в нас відтягнута, щоб не згоріла. На наших позиціях усе відпрацьовано до автоматизму. Щоночі доводиться не лише стримувати ворожі атаки, а й боротися з вогнем. Ми починаємо гасити тут, і вони почали закидати запалювані міни в посадку. Їх так підпалити в одній стороні, а потім перевести вогонь на другу сторону. Стріляють російські найманці освітлювальними мінами. В повітрі вона ночі стріляється, розкривається і освітлює поле. Противник робить так, що вона падає і тільки на землі вже в сухій траві починає розкриватися. Так як там фосфор, дуже швидко розгорається. Від запалювальних мін бойовиків сухі дерева спалахнули за мить і лишилась ось така вижена земля. Але вітер змінився і вогонь перекинувся вже на позиції самих же бойовиків. Вас побачили. Всі цілі, всі здорові, це саме головне. Куди нам прилетіло? Уже з укриття розглядаємо бліндаж ворога, звідки по нас і вели вогонь. Вони під шумок, поки у нас задимленість сильна була і пожари, підтягнули техніку, укріпили свої позиції. Десь рядом дві БМП, танчик був, але я зараз не знаю, він є, нету. Його було слышно, коли пожари були з тої сторони. Було слышно, що він завелся, поїхав. Важку техніку найманці теж підтягли, але вона за окупованим селищем. І за тих 9-поверхівок Пантелеймонівки російські гради і били на початку року. Біля тих 9-етажок, прямо біля цієї лівої крайньої 9-етажки, вони звідти зробили запуск града, і воно все йшло на промзону. Тоді, коли вони на початку лютого хотіли витіснити наших позицій. Тоді січневі штурми ворога скінчилися поразкою, тож і цього спекотного серпня атаки бойовиків відіб'ють, запевняють українські піхотинці. Ірина Багла, Андрій Костюк, Руслан Терентьєв із Донецької області. Новини, телеканал Інтер. Російські окупанти вдруге за 2 дні обстріляли мирні квартали Зайцевого поблизу окупованої Горлівки. 10 будинків згоріли вщент. Минулося без жертв. І нагадаю, раніше бойовики відкрили вогонь по штабу гуманітарної допомоги. До 6 років за ґратами засудили 2 чоловіків, які планували теракти на Дніпропетровщині. Зловмисники попалися українським спецслужбам під час підготовки однієї з диверсій. Вони мали підірвати залізничну колію, якою їхав потяг із військовою технікою. Працювали терористи під керівництвом кураторів із числа луганських бойовиків. Від сьогодні у центрі Києва можна оглянути виставку військової техніки під назвою «Міць нескорених». В експозиції представлені майже 70 одиниць сучасного українського озброєння, самохідні артилерійські установки, танки, бойові машини піхоти, бронетранспортери, вантажні та санітарні автомобілі.
Є машини, на яких уже воювали на фронті, а є й такі, які ще мають пройти випробування на полігонах. Приміром, бойова машина «Тритон». Триватиме виставка до 27 серпня, потім усю техніку відправлять на Донбас. Американське вугілля вже в дорозі до України. Перші 85 тисяч тонн антрациту відвантажили напередодні з порту Балтимора. Це поставка від найбільшого експортера вугілля у США, приватної компанії «Екскоу». В Одесі судно чекають за три тижні. Вугілля зі Сполучених Штатів замовила державна компанія «Центренерго». Загалом до кінця року в Україну доправлять близько 700 тисяч тонн американського антрациту. Ним заміщують вугілля з окупованого Росією Донбасу. Ваша країна рухається у напрямку економічних змін, і спроби розширити ваші джерела отримання енергії – необхідні кроки для цих змін. І перший важливий необхідний крок до змін зробила і Литва. До країни прибув перший танкер зі скрапленим газом зі Сполучених Штатів. З терміналу у Клайпеді газ розподілятимуть по мережах Литви, Латвії та Естонії, а частину спрямують в Інчуканське підземне сховище у Латвії. Це перша партія скрапленого газу з Америки до країн Балтії і одна з перших у Східній Європі після партії до Польщі у червні цього року. У середині вересня до Литви прибуде ще одне судно з газом зі Сполучених Штатів. У такий спосіб у Литві хочуть зменшити залежність від російського газу на тлі збільшення військової агресії Кремля. Рекордний штраф виписала автоперевізнику у Тернопільській області. Понад 45 тисяч євро має сплатити підприємець за перевищення ваги вантажу. Про це повідомила на своєму сайті Служба автомобільних доріг Тернопільщини. Співробітники служби спільно з колегами з Укртрансбезпеки виявили, що водій фури віз причеп вагою у 200 тонн. Нагадаю, у літній час діють обмеження на рух вантажівок автошляхами України. Правило просте – 28, 24, 22. Тобто за температури від плюс 28 градусів і вище вантажівки загальною масою понад 24 тонни можуть їздити лише після 22 години. У камери з камерами до скандального одеського СІЗО пустили журналістів. Нагадаю, один з ув'язнених минулого тижня там убив працівницю. Пізніше арештанти звинуватили своїх наглядачів у масовому побитті. Що побачила преса, дивіться далі. Про масове побиття ув'язнені одеського СІЗО заявили минулої п'ятниці. В інтернеті з'явилися фотографії. Мовляв, наглядачі вривалися в камери, трощили меблі, били людей кийками. Нібито мстилися за те, що один з арештантів жорстоко вбив працівницю ізолятора просто у дворі СІЗО. Журналістам показали той корпус. Сирість, відсутність нормальної вентиляції, тіснота в камерах. Самі умови ніби вже тортури. Потихонечку щось робиться, щось не робиться. І як є, як гроші поступають, так воно і робиться. Ув'язнені інформацію про побиття підтверджують. Деякі показують сліди, нібито від кийків. Кажуть, наглядачі були у масках і спершу перекинули в камерах все догори дригом. Потім створили так званий коридор і колоною пропустили по ньому арештантів. Просто роздавали тумаки. Це був акт устрашення, акт, щоб показати, хто тут хазяїн. Понимаєте, те, що відбувалося, це ужасно. Але із одного заключеного старають всі. У Міністерстві юстиції факт масового побиття ув'язнених категорично заперечують. І запевняють, після вбивства в СІЗО проводилися лише режимні заходи. Зокрема, обшуки у камерах. Во время обысков, которые были проведены в камерах, изъята масса запрещенных предметов, более 20 колющих и режущих предметов, в том числе один топор. Ну вот после этого нам говорят, что не надо проводить такие мероприятия. Проте обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею перевищення службових повноважень. Мовляв, під час перевірки виявлені факти жорстокого поводження з ув'язненими. Про це ж повідомляють і представники омбудсмена. Тут вопрос стоит не в том, что как бы такие вещи не должны происходить, они не должны происходить с такой силой. Арештанти тим часом, користуючись рідкісною можливістю поспілкуватися з журналістами, скаржаться на умови утримання, розповідають про неякісне харчування, погане медобслуговування і таке інше. Это мы так живем, это мы сами сделали, потому что нету, а старший говорит, и вы должны быть при свете, а где же ему взять этот свет? Після скандалу з побиттям в'язнів своє внутрішнє службове розслідування розпочали і в СІЗО. Результати обіцяють оприлюднити
оприлюднити найближчими днями. Наталія Савченко, Андрій Анастасов, Юлія Жешко, Ігор Мехоношин. Новини телеканал Інтер. Чисте повітря, як розкіш. Жителі двох районів столиці потерпають від смороду. На Подолі і на Татарці мешканці втікають з власних квартир через страшенний сморід. Його причина – ремонт каналізаційного колектора. Комунальники традиційно перетворили ремонт споруди на довгобуд. Коли можна буде дихати знову, дізнавалися наші кореспонденти. Тут не рятують зачинені вікна. Люди скаржаться, через каналізаційний сморід важко дихати. Тут утром спати вообще невозможно. Утром просыпаешься, просто и горло, и бабушка у меня 90 лет чувствует. Задыхаются все. Тут просто организм невыносимо. Ну, так, чтобы не соврать, наверное, уже с начала лета. А якщо точніше, з минулого літа. У цьому районі уже 2 роки ремонтують невелику частину головного міського колектора. Ще на початку 90-х його визнали аварійним. Але грошей на ремонт традиційно не вистачило. Знайшли їх тільки в 2015-му. Відтоді почалися муки місцевих жителів. Є неприємний запах, специфічна каналізація. Тобто как бы, є трохи такий... Ну, він періодичний. Люди кажуть, втомилися оббивати пороги чиновників з проханням пришвидшити ремонт. Але це ще не всі проблеми. На будмайданчику нам сказали, роботи знову затягуються. Цього разу не вистачає грошей на матеріали. Якщо їм правду кажуть, як будуть гроші давати, то буде робота швидко закінчена. Ні, не надо. Не на камеру кажуть, за роботи тут платять неохоче. Лише за останній місяць з будівництва звільнилися 20 людей. Поки немає грошей, не буде ніякої роботи. Будуть платити гроші. Робота закінчиться. Не платить хто? Я не знаю, хто не платить. Ніхто не платить. Зарплату на 2 місяці затримують і платять не ті гроші, які обіцяли. Сам замовник «Київводоканал» проблем з фінансуванням не бачить, а задушливий сморід в районі пояснює спекою. Певна частина камер у певні етапи будівництва вона відкрита. От стоки надходять так чи інакше, там з меншою, з більшою інтенсивністю, і от в таку спеку відчувається це сильніше. Дихати зловонним повітрям доведеться ще кілька місяців. Комунальники обіцяють завершити ремонт уже в жовтні. Наталія Савченко, Любов Кукла, Богдан Саврудський. Новини телеканал Інтер. Поезія для порятунку життів. У Києві презентували збірку віршів від журналістів українських ЗМІ. Прибуток від продажу книги піде на оновлення обладнання Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. У такий спосіб лікарі спільно з медійниками збирають гроші вже не перший рік, влаштовують концерти та аукціони. Український кардіоцентр знаний далеко за межами нашої країни, передусім успішністю операцій. Нині рівень післяопераційної смертності в цій лікарні менше відсотка, тоді як у Європі та Америці цей показник утричі більший. Операції в нашому центрі в течение года проводяться порядка 3000. Із них на відкритому серці 1400 операцій. І в першу чергу ми зараз думаємо про те обладнання, яке повинні приобрести для операційних, а також для реанімації. Більше 10 років в центру не закупалося дорогостоюче обладнання. Це починає від кардіомонітору, кінчає важким обладнанням, таким як ангіограф, комп'ютерний томограф. 632 вчителі з усіх куточків України змагаються за титул найкращого. Журі національної премії Teacher Global Prize Ukraine опрацьовує анкети і відбирає 20-ку фіналістів. Історію одного з претендентів на золотий кубок педагога розкажемо далі. От тут в нас якраз наші 632 заявки. Десь серед цього стосу папірців і резюме майбутнього володаря кубка премії Teacher Global Prize Ukraine. Він полетить на педагогічний форум у Дубаї і отримає приз 100 тисяч гривень. Теж ми маємо дуже цікаві анкети і маємо екологічні проекти, які вчитель робить разом зі своїми учнями. Які соціальні проекти, де вивчаючи певну тему, вони дивляться приклади інших країн. Сан Санич – так називають свого вчителя восьмикласники, попри його досить молодий вік. У школі почав працювати ще з 2-го курсу університету. Для дітей швидко став своїм. Наш вчитель є для нас великим прикладом, тому що він знає майже 5 мов. І він хоче, щоб ми також розвивалися і вивчали інші мови. Жоден письменник зі шкільної програми на його уроках літератури не нудний. Їм дуже хочеться подивитись, в яких саме умовах він жив. Потім там
якось так віртуально потрапити в ту епоху, яку він творив, писав ці твори. Меморіальні квартири, музеї, щоденники митців в оригіналі. Так проходять уроки Олександра. Результатами не натішиться. Не було мети для того, щоб читати твори от, в оригіналі. А от зараз я там спостерігаю, що декілька дітей вже читають їх повністю. І це дуже приємно. Прийшли за новими підручниками і знову загралися з учителем. Поки його в класі немає, пишуть на дошці назви улюблених минулорічних творів. Ну, взагалі, Климко, ну так, трохи схожий на мене, тому і він мені і запам'ятався. А він з легкістю впізнає, де чия долоня. Найцікавіше, що нас вразило – лебеді материнства. Це Назар, напевно, він співав мені її. Да, я. Співав цю пісню, так, Назар. Лебеді материнства. Гуси-лебеді летять, Ваня. У вільний час Олександр учителює на волонтерських курсах для ВІЛ-інфікованих дітей в Охмадиті. А ще працює над авторською програмою для дітей з особливими потребами. І ділиться. Нічого б не вдалося без підтримки колег. З учителем англійської перекладає українську поезію. У походи до музеїв бере з собою вчителя історії. Колеги, власне, і номінували Олександра на премію. А поки що всі чекають підсумків журі. Анна Демиденко, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер». Столичні волонтери рятують Замкову гору. Місце, з якого тисячі туристів щодня оглядають київські краєвиди, активно прибирають. Дерева лікують, а вже розробили проєкт благоустрою. Магда Кривов'яз продовжить. Нам потрібно змінити культуру ставлення українців до цієї пам'ятки. Таку непросту мету поставили перед собою ці активісти. Вони вже 2 роки опікуються Замковою горою. Для мене Замкова гора – це дика природа в центрі міста, це ковток свіжого повітря, це співи птахів, це затінок в спеку. При собі в них завжди є рукавички, сміттєві пакети та сікач. За цей час вони влаштували вже близько 80 толок і навіть порахувати не можуть, скільки сміття звідси вивезли. Розвішують шпаківні, доглядають за рослинами і лікують дерева. Це наш найстарший дуб на горі. Його трошечки повандалили, вирішили залучити арбориста професійного, який має дуже хорошу практику в лікуванні дерев. На меті в них не лише прибирання, вони прагнуть змінити ставлення людей до природи та культурної спадщини. І ми намагаємося створити прецедент, таку історію успіху, щоб інші подивилися, що не потрібно нікого чекати, владу, потрібно самим брати і робити. Живодана та Родіон підрахували. На Замкову гору в будні дні приходять понад 1000 людей, що й казати про вихідні. Проте відвідувачів сюди більше ваблять гарні краєвиди, аніж історія. Аби це змінити, еко-волонтери проводять лекторії на історичну та екологічну тематику. Цікавинок для цього в них вистачає. О, Замкової гори – 5000-літня історія. Згідно з легендою про заснування Києва, на ній сидів один з братів Кія – Хорив. Можливо, на Замковій горі було городище самого Кія. І саме Київ почався з Замкової. У планах еко-волонтерів зробити східці, створити оглядові майданчики та доріжки. Також хочуть встановити дерев'яні східці, щоб відвідувачі без перепон змогли піднятися на великий схил Замкової, помилуватися краєвидами столиці. Магда Кривяс, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал «Інтер». Далі повідомлення з-за кордону. Черговий руйнівний землетрус в Італії. Епіцентр поштовхів магнітудою 4,5 знаходився у Середземному морі на глибині 10 кілометрів у районі острівця Іскія, усього у 25 кілометрах від Неаполя. Наразі відомо про щонайменше 2 загиблих, близько 40 людей дістали поранень. Пошукові роботи тривали усю ніч і ближче до ранку рятувальникам вдалося дістати з-під завалів немовля. За останній рік Італію сколихнуло вже вдруге. У серпні 16-го року потужний землетрус у центральній Італії забрав життя майже 300 людей. Вражаюче відео з Піднебесної. Повітом Нендзян на півночі Китаю, у провінції Хелунцзян, пронісся потужний торнадо. Стихія потрощила дахи будинків, вибито шибки, понівечено автомобілі. За даними місцевих ЗМІ, торнадо налетів на місто після того, як там пройшла злива з грозою. Стихія вирувала близько 10 хвилин. Окрім численних руйнувань, про жертв не повідомляють.
І ще три країни приєдналися до пошуку зниклих моряків з американського есмінця «Джон Маккейн». Окрім Сполучених Штатів, свої кораблі та літаки для пошуку надали Індонезія, Сінгапур та Малайзія. Нагадаю, напередодні у Малакській протоці ракетний есмінець ВМС США «Джон Маккейн» зіткнувся зі 183-метровим нафтовим танкером «Алнік-МСІ». Витоку пального не сталося. Американський есмінець отримав серйозні ушкодження, затопило кілька відсіків, у тому числі каюти екіпажу, машинне відділення та приміщення зв'язку. П'ятеро матросів поранені, 10 зникли безвісти. За останні 2 місяці це вже другий інцидент за участю корабля 7-го флоту США у Тихому океані. Від пожеж у Ростові-на-Дону постраждали 107 будівель, з них 83 – житлові оселі. Уточнені дані оприлюднили у російському МНС. Нагадаю, напередодні в місті сталася масштабна пожежа. За медичною допомогою звернулися 45 осіб, понад 500 евакуювали. Причини пожежі з'ясовують. За попередніми даними, зайнялася побутова техніка в одному з будинків. Водночас не відкидають версію про підпал. Мовляв, у такий спосіб забудовники розчищують площу для наступних будівництв. Електромобіль на 3 колесах сконструювали у Сполучених Штатах. Ззовні він схожий на гібрид машини і мотоцикла. Новинка вже пройшла усі тест-драйви. Чи готові американці, любителі великих і комфортних машин, пересісти на триколісні екоавтівки? Дивіться далі. Маленька, легка, практична, а головне, не шкодить довкіллю. Електромашина Арсімото підкорює американські траси. Сконструював таке диво техніки Марк Фронмайер. Проект триколісного авто розробляв і удосконалював майже 10 років. Кермо від мотоцикла, без дверцят, але з дахом і лобовим склом, як у машині. На що схоже Арсімото, одразу й не скажеш. Я хотів сконструювати щось зовні схоже на мотоцикл, щоб це було ефективно і водночас весело. А від машини наша модель мала б запозичити передусім можливості та стійкість. Ми планували створити такий транспорт, якого бракувало всім і на який чекав увесь світ. Базова модель не має дверцят, але за бажанням клієнта їх можуть встановити. Так, Арсімото зовні буде більше схожим на автомобіль. У машині є багато нового, різні деталі та елементи. Ми розробили нову коробку передач, за допомогою якої можна окремо керувати передніми колесами. Такого немає в типовому автомобілі. А ще придумали інноваційний акумулятор. Триколісний автомобіль уже пройшов усі тест-драйви. Базова модель коштує 12 тисяч доларів і набирає швидкість до 110 кілометрів на годину. Удосконалена більш ніж 130 кілометрів на годину і коштує трохи дорожче, залежно від комплектації. Ми провели сотні тест-драйвів. Для учасників зробили кілька виїздів, аби вони зрозуміли, що і до чого. Вже на третій раз вони впевнено почувалися за кермом. Американці оцінили триколісне Арсімото. Компанія вже отримала 1500 замовлень на сайті. Екомашини доставлять клієнтам додому вже наприкінці літа. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. А в Єгипті студенти сконструювали електромобіль для людей з обмеженими фізичними можливостями. На ньому можна їздити на довгі відстані. Авто розвиває швидкість до 55 кілометрів за годину. Але головне, машина не потребує заряджання від електромережі, бо має на даху сонячні панелі. Вони дають змогу накопичувати достатньо енергії, щоб пересуватися до пізнього вечора. Американці побачили повне сонячне затемнення уперше за 100 років. Близько 9:00 за місцевим часом першим у пітьму поринув штат Орегон. Побачити, як місяць повністю закриває сонце, можна було майже з усіх куточків Сполучених Штатів. Саме тому явище прозвали великим американським затемненням. На європейському континенті за ним стежили лише частково. І вперше в історії НАСА запустили онлайн-трансляцію затемнення. До неї долучилися майже 12 мільйонів людей по всьому світі. І це всі повідомлення наразі. Наступного разу побачимося з вами о 17:40. На все добре, вдалого дня.